Новый инклюзивно-ресурсный центр строится в Шевченковском районе. Начальник отдела образования Шевченковского района Юлия Бобрусь рассказывает, центр будет расположен в здании старой школы, которая находится в центре поселка. Всі зупинилися на цьому варіанті, бо це шанс відновити її, відремонтувати. Для того, ще й це дуже зручно. В центрі знаходиться транспортна розв'язка, можна з сел дуже швидко добратися. В центре смогут заниматься около 200 детей с особыми потребностями. Это ребята с нарушением речи, отставанием в развитии, а также те, кому рекомендована инклюзивная форма обучения. Постоянный психолого-педагогический сопровод таких детей с особыми освітніми потребами. И не только детей, а постоянный сопровод и учителей, які навчають цих діток. І що особливо, це супровід батьків, які виховують цих дітей. В учебному центрі з дітьми будуть працювати спеціалісти, серед яких психолог, учитель-логопед, учитель-дефектолог і учитель лічебно-фізичної культури. Створення центру фінансується за рахунок обласного і районного бюджетів. К началу нового учебного року ремонтні роботи і обустройство в поміщенні планують закінчити. По плану до 27-го ми повинні успіти. І ми це зробимо. При полной подаче материала, она уже у нас есть, финансирование есть. В 2017-18 учебном году в Шевченковском районе всего 7 детей обучались по инклюзивной программе. В мае этого года такую форму обучения рекомендовали уже 20 детям. Юлия Белая, медиагруппа «Объектив».